Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. 5 малюків народилися уночі в обласному центрі. З них одна дівчинка та четверо хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Юлія Кирилюк. Найменша вага новонародженого – 1 кг 840 грам, найбільша – 3 кг 450 грамів. Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці. Та 5 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці в ніч проти 12 листопада у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 56 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 59 викликів. Також сьогодні в обласному центрі відбудеться акція, спрямована на подолання проблеми порушень правил дорожнього руху пішоходами під назвою «Все добігався», каже Роман Мартинюк. Проводиться акція в рамках тижня безпеки руху. Від сьогодні до 30 листопада рух за 4 тролейбусними маршрутами в обласному центрі буде скасовано. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, рух за тролейбусними маршрутами буде відсутній з 8 до 17.00 у зв'язку з проведенням робіт із омолодженням дерев на Староконстантинівському шосе на ділянці від вулиці Зарічанської до проспекту Миру. Через це буде знеструмлено та частково демонтовано контактну мережу. На період виконання робіт тролейбуси маршрут номер 17 здійснюватиме об'їзд вулицею Степана Бандери. Рух тролейбусів за маршрутами номер 1, 1А, 3 та 10 скасовано. Також буде змінено рух автобусів номер 22, 24А, 30, 32, 46А та 47. У Хмельницькому завершився 5-й ювілейний фестиваль хорової музики «Співоча асамблея». Про це повідомив організатор фестивалю, художній керівник Хмельницького академічного муніципального камерного хору Ігор Цмур. За його словами, цьогоріч до Хмельницького приїхали кращі хорові колективи зі всієї України. Далі Тетяна Ворожцова. На сцені органної зали Хмельницької обласної філармонії камерний хор «Київ». Це третій завершальний день фестивалю хорової музики «Співоча асамблея». Хор представив українську духовну музику 5-х століть. Я вдруге на фестивалі, дістаю велику порцію задоволення від колективів, які приймають участь. Це, напевно, найважливіше, оскільки вони в переважній більшості дуже високого рівня професійного. Тим самим збагачується публіка інформацією про нові твори, скажімо, я так сподіваюся, сьогодні від концерту Київського хору і на чолі з Миколою Гобдичем. Думаю, що там без сумніву постійний, стабільний, високий рівень і дуже багато авангардних творів. За словами відвідувача фестивалю Миколи Катрича, цьогоріч на фест завітали нові колективи. Львівський колектив, велика чоловіча капела «Дударик» вразила своїм широким репертуаром, зокрема там твори від середньовіччя, барокко, класицизм і аж до сучасності. В основному вони представили якраз духовні твори, рівень виконання, чистота звучання, віковий склад колективу просто вражає. Цьогорічна співоча асамблея ювілейна. Фестиваль проходить раз на 2 роки. За словами організатора Ігоря Цмура, рівень виконавства, вокальної майстерності артистів і самих колективів змінився. Якщо починаючи з першого фестивалю, я пам'ятаю, пригадую, ми починали, намагались зробити фестиваль за рахунок більше хмельницьких колективів, то хорових, то тепер ми маємо можливість розвиватись, і ми запрошуємо найвідоміші, найгучніші імена. Ми розвиваємось, і дуже приємно те, що нам вдається збирати дуже великі потужні хорові колективи з видатними майстерними досягненнями. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Наразі це всі новини, більше о 8-й годині.